Захопивши у 14-15 століттях Галичину, Західну Волинь і Поділля, Польща прагнула оволодіти і українськими землями, які входили до складу Великого князівства Литовського. Але окрім бажання Польщі, визрівали ще й об'єктивні умови для унії між Польським королівством і Литвою. Найважливішим внутрішнім чинником в цьому процесі була позиція української шляхти. На початку 14 століття перед нею постав реальний вибір – або єдина усталена Польща, або ослаблена Ливонською війною Литва. Польща для українських феодалів означала привілеї, обмеженість королівської влади, гарантовані політичні свободи. Не останнє місце тут посідала і проблема військової повинності, адже у Польщі домінувало наймане військо. Не можна було скидати з рахунків і зовнішній фактор. Війна Литви з Москвою, підтриманою Данією та Швецією, призвела до втрати територій, і Велике князівство Литовське гребувало значної військової та фінансової допомоги. Тому вже на середину 16 століття були здійснені перші спроби підписання унії. Але реальних результатів сторони домоглися лише у 1569 році на засіданні Об'єднаного Сейму в Любліні. Після того, як частина литовських, українських і білоруських магнатів, незадоволених польським проєктом унії, намагалася зібрати шляхетське ополчення для боротьби за свої права, король Сигізмунд III Август своїми універсалами приєднує українські землі, Підляще, Волиня, потім Київщину і Братславщину, зрівнявши місцеву шляхту цих земель у правах і привілеях з польською шляхтою. Повстанці змушені були повернутися на Сейм. Депутати Великого князівства Литовського підписали акт про державну унію і склали присягу на вірність їй. Це означало створення держави Річ Посполита, дослівно з польської мови «спільна справа». В ній мали бути король, який обирається, сейм, єдина зовнішня політика, загальна скарбниця. Автономія Литви – зберігалася лише у питаннях місцевого самоврядування, організації збройних сил і управничій сфері. Українські землі навіть не входили до литовської автономії, а були віднесені до складу польських воєводств – Руського – Львів, Белзького – Белз, Волинського – Луцьк, Київського – Київ, Подільського – Кам'янець, Братславського – Братслав. Воєводства очолювалися призначеними польськими магнатами. Люблінська унія 1569 року відіграла безумовно велику історичну роль в долі України. При цьому вона мала досить суперечливі наслідки. Передусім, вона сприяла посиленню польської соціальної, національної, релігійної, культурної експансії. Але вона ж воз'єднала українські землі, забезпечила зростання культурно-освітнього руху, знайомство з західноєвропейською культурою. Окрім цього, саме Люблінська унія викликала рух опору, соціальну активність різних верств українського населення в боротьбі за національне виживання. Після 1569 року більшість українських земель було зайнято найбільшими польськими магнатськими родинами, які стали там необмеженими власниками. Посилюється кріпацтво. Литовський статут 1588 року, який діє у Речі Посполитій разом із польським феодальним правом, остаточно закріпачував селян, які прожили на землі феодала 10 років. Визнавалася необмежена панщина і заборона переходу селян в інше місце без дозволу поміщика. Основою економіки українських земель і надалі залишалося сільське господарство, яке мало натуральний характер, тобто забезпечувало потреби передусім власника маєтку. Але поступово з'являються фільварки – феодальні господарства, які базувалися, як і раніше, на примусовій праці селян, але вже значною мірою пов'язувалися з ринком. Окрім землеробства і тваринництва, у фільварках розвиваються різні ремесла – млинарське, риболовне, бджільницьке. Все це забезпечувало господарям фільварків значний прибуток. Розвиваються міста – і державні, і ті, які перебували у приватному володінні. Мешканці міст боролися за введення магдебурзького права, виборного місцевого самоврядування, з тим, щоб вийти з-під влади феодала. Тоді ці міста ставали опертям королівської влади в боротьбі проти свавілля магнатів. Після 1569 року посилився процес покатоличення українського населення.
Кризовий стан православної церкви створював умови для поширення ідеї церковної унії в українському суспільстві і породжував її активних прихильників. Моральна деградація церковних ієрархів, дезорганізація православної церкви не давали можливості їй бути гарантом збереження національних традицій. Тому перед православ'ям України постала проблема вибору – або зберегти церкву, жертвуючи національною самобутністю, або, реформуючи церкву, врятувати цю самобутність. На захист православ'я виступили братства – міщенські організації, створювані при парафіальних церквах. Найбільш впливовим було Львівське Успенське братство, яке мало функції контролю над духовенством. Спираючись на підтримку Константинопольського патріарха, братство активно втручалось у внутрішні церковні справи, що не могло не викликати спротив вищого духовенства. Все це проходило паралельно активізації діяльності єзуїтських організацій у Речі Посполитій. Розгортається релігійна полеміка, де талановиті проповідники, такі як Петро Скарга у праці «Про єдність Церкви Божої» 1577 року, працюють на ідею унії. У 1590 році львівський єпископ Гедеон Балабан виступив за підписання унії. Його підтримали єпископи Холмський, Пінський та Луцький. Вони подають заяву королеві Сігізмунду III, і той у 1592 році відповідає згодою. У 1595 році у Кракові папський нунцій схвалює умови унії і 25 грудня того ж року, в присутності папи римського Климента VIII, вона була проголошена. Юридичне оформлення унії мало відбутися у 1596 році, в березні. Але собор одразу ж розколовся на дві частини – уніатську та православну. Уніатська частина затвердила греко-католицьку церкву, підпорядковану папі римському. Визнавалися основні догмати католицької церкви, але мова богослужіння залишалася церковнослов'янською, а обряди – православними. Уніатське духовенство урівнювалося з католицьким, не сплачувало податків, отримувало місця у сеймі. Уніатська шляхта могла претендувати на державні посади. Таким чином, ватиканська ідея унії, яку й було реалізовано, означала приєднання Української національної церкви до католицької. Але Православний собор, що проходив водночас, не визнавав правомірність рішення уніатів. Замість консолідації українське суспільство ще більше розкололося. Після Берестейського собору починається наступ на інтереси православ'я. Церковні землі передавалися уніатам, православні фактично втратили вищу церковну ієрархію. Не набагато кращим було становище і греко-католицької церкви. Католицька верхівка розглядала її радше не як самостійну церковну організацію, а як засіб посилення власного впливу. Опинившись зрадниками для православних, уніати не стали повноцінними з погляду Риму католиками. Отож, Берестейська унія не сприяла об'єднанню православних і католиків, але в історії України ці дві церкви міцно пов'язані між собою –